сьогодні, ні сьогодні, ні на майбутнє. Тому ця виставка принесе вам задоволення, а й принесе все це, ми динаємося. А ми всі разом займаємося пояснити для того, щоб ця традиція далі продовжувалася. Дякую всім, що запросили до зали, де зараз почнеться. Нашого немає.
учасники фестивалю, ласкаво запрошуємо вас до зали «Волинське весілля» починається. Okay.
я благословляю.
пшеницю ярну, щоб горя не знали. Сиплю на вас овес, що вами гордився. Рід наш увесь! Музикантів козака забрати, бо маємо з тарілочкою трішки погуляти. Прошу грати.